Добре, я вітаю вас на Інтері. Далі говоримо про найголовніші новини станом на 7 годину. Мене звати Ольга Сас. 7 порушень тиші зафіксовано з боку російських найманців минулої доби. Ворог атакував позиції ООС із заборонених мінськими домовленостями мінометів. 5-й день поспіль. Зі 120-міліметрового калібру російські найманці ведуть вогонь у районі селища Оріхове. Військовослужбовці ООС адекватно відповідають на ворожі провокації. 5 людей загинуло в ДТП на Харківщині. Автомобіль «Део», який рухався головною трасою, зіткнувся з ВАЗом, що виїхав із другорядної дороги. Обидва автомобілі зайнялися. Водій ВАЗу та пасажири обох автівок загинули на місці. Водія «Део» доправили до лікарні у тяжкому стані. Обставини аварії встановлюють поліцейські. Війна за ринок у Луцьку. Там підприємці побилися з муніципальною вартою. Їхні ядки почали трощити спецтехнікою. Хто демонтував торгові місця і чому це зробили вночі, з'ясовували наші кореспонденти. Напередодні об 11 вечора на старий ринок у центрі Луцька заїхала важка спецтехніка. Взялися зносити торгівельні ядки. Наші люди побачили, що десь на окраїнах вулицях люди в балаклавах з болгарками, які на батареях почали різати забори. Зайшли туди. Потім з'явилися бульдозери. Заїхав бульдозер один і застряг в ряді. Там люди його зупинили. Другий бульдозер втік, не так казати. Ну і оце тітушки, які в балаклавах, він почали бити людей. Підприємці перекрили рух спецтехніці і демонтаж кіосків зупинили. Всю ніч охороняли ринок. На ранок більшість торгових вельних наметів були потрощені. Був спільний контейнер з один хазяїн, мобілки і наші крупи. Оце буквально було скільки 3 хвилини, отой клубком. Оце вони зібрали, підняли, кинули і все. Збитків багато. У ситуацію на ринку втрутилися правоохоронці. Поліцейські доставили вночі до місцевого відділу поліції 29 осіб, які перебували на місці події у Балаклаві. Було встановлено їх особи, всі ці особи – це співробітники муніципальної варти. До поліції із заявами про отримання тілесних ушкоджень звернулося 2 осіб. Після нічного погрому кілька сотень працівників старого ринку прийшли до міської ради. Підприємці кажуть, чиновники незаконно змушують їх залишити місце торгівлі. Є діючих 360 підприємців, які платять податки, у них були договори з КП «Волинські ринки». До 30 червня 2020 року договори у людей на руках. Демонтаж кіосків законний, наполягають у мерії, бо на це є рішення міської сесії. Людям пропонують переїхати на новий ринок, а цю територію звільнити. У центрі міста планують зробити туристичну атракцію. Сесія міської ради не має права скасовувати рішення. Рішення скасовується тільки судом. Представники ринків, я їх розумію, вони захищають своє особисте. Це їхня робота, це їхній хліб, це їхні прибутки. Порозумітися з чиновниками підприємці так і не змогли. Поліцейські пообіцяли людям взяти ринок під охорону. А вже цієї п'ятниці сторони конфлікту мають сісти за стіл переговорів у Волинській обласній адміністрації. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Луцьк. До 20 зросла кількість заражених коронавірусом на круїзному лайнері «Diamond Princess». Згідно із повідомленням Міноохорони здоров'я, на судні перебувають 25 українців. Корабель стоїть на карантині у японському порту. Наразі в МОЗ з'ясовують, чи є серед інфікованих українці. У Китаї кількість померлих від нового типу вірусу зросла і наразі становить 563 людини. Побільшало і тих, хто здолав недугу, таких 1153. Усі подробиці в матеріалі Тетяни Логунової. На ганку лікарні на пані Сай Йонг чекають десятки журналістів, аби привітати з одужанням і розпитати, як вона зрозуміла, що підхопила новий коронавірус. Я відвідувала місто Ухань, а коли повернулася додому, до Таїланду, відчула сильну втому. Спершу списала це на свій вік, та потім почалися запаморочення. Я не могла їсти, було тяжко дихати. Пані Сай Йонг негайно госпіталізували і виявили, що вона інфікована новим коронавірусом. З хворобою організм впорався самотужки.
Лікарі не застосували жодних противірусних препаратів. Імунна система пацієнтки змогла сама подолати вірус. Крім пані Саї Йонг, повністю одужали ще близько тисячі осіб. На жаль, більша кількість жертв вірусу хвороба вже забрала життя 500 людей, ще 25 тисяч інфіковані. І як прогнозують експерти, це ще не пік епідемії. Його слід чекати за кілька тижнів. А медики Гонконгу тестують на вірус усіх пасажирів лайнера, який уранці пришвартувався у порту. Екіпаж повідомив, що кілька десятків туристів скаржаться на підвищення температури і кашель. Поки не буде результатів аналізів, людям категорично заборонено покидати корабель. Сьогодні ж голова адміністрації Гонконгу Кері Лам повідомила, усі, хто прибуде з материкового Китаю, відтепер відправлятимуть на карантин. Ці обмеження стосуватимуться жителів материка, зокрема Гонконгу, та решти наших відвідувачів. Вони будуть змушені провести на карантині 14 днів. Втім, місцеві медики вважають, що цього недостатньо. Вони оголосили страйк і вимагають негайно і повністю закрити усі кордони з материковим Китаєм. Тетяна Логунович, Слав Фролов, новини, телеканал «Інтер». 675 мільйонів доларів потребує Всесвітня організація охорони здоров'я, щоб не допустити поширення світом коронавірусу. Про це заявив генеральний директор організації. За його словами, 60 мільйонів спрямують на потреби ВООЗу, а решту суми нададуть країнам, які потребують фінансової підтримки у боротьбі з вірусом. Сенат США повністю виправдав президента Дональда Трампа у справі про імпічмент. Главу Білого Дому звинувачували за двома статтями – зловживання владою та перешкоджання роботи Конгресу США. За обома пунктами більшість проголосувала проти. За процедурою, щоб відправити президента США у відставку, необхідна підтримка щонайменше 2/3 складу Сенату. Офіційно прокоментувати невдалий імпічмент Трамп обіцяв сьогодні о півдні, але у своїй манері у Твіттері вже виклав жартівливе відео. На ньому він спрогнозував, що братиме участь у президентських виборах та перемагатиме вічно. Щонайменше троє людей загинули, ще 179 травмувалися через аварію літака в аеропорту Стамбула. Боїнг 737 турецького лоукостера Pegasus Airlines прилетів з Ізміра. Під час заходу на посадку впав на злітну смугу 40-метрової висоти. Після цього розколовся на три частини і зайнявся. На борту було 183 людини. За попередніми даними, жорстку посадку літака спричинили сильний вітер і дощ. В українському консульстві у Стамбулі повідомили, українців серед пасажирів лайнера не було. Рекордну партію кокаїну затримали в Кот-д'Івуарі. Місцеві морські патрулі вилучили 411 кілограмів наркотику. Ще тиждень тому неподалік узбережжя помітили підозріле судно під іспанським прапором. А за кілька днів по тому товари з нього перевантажили на менший човен. П'ятьох людей і сам корабель з наркотиками затримали. Куди дилери планували доставити пакунки, невідомо. Останнім часом через порти Кот-д'Івуару дедалі частіше переправляють наркотики з Південної Америки до Європи. Побачити медузи 40 видів пропонують в одному із торговельних центрів Праги. Там зібрали майже 10 тисяч морських тварин, розмістивши їх у 38 акваріумах. Один із них завишки 6 метрів вміщує 2 тисячі літрів води. Через двері його пронести не вдалося, тож спочатку резервуар встановили на рештування і наповнили водою, а потім уже звели довкола стіни. Цю велетенську посудину вже визнали найбільшим акваріумом з медузами в Європі і можуть додати до переліку світових рекордів. Доглядати за медузами складно. Для кожного виду потрібні спеціальні температура і солоність води. Усі акваріуми у нас круглі. Це тому, що медузи не плавають самостійно. Їх переносять підводні течії, тож тварини можуть застрягнути в одному з кутів і не вибратися звідти. Медузи дуже гарні, надто за такого освітлення. Я часто заходжу сюди просто розслабитися і помилуватися цією неймовірною красою. І це всі новини на цю годину. Більше дивіться о 8:00.